У Кременчуцькому вищому професійному училищі номер 7 відкрили меморіальну дошку двом колишнім учням, які героїчно загинули у зоні АТО. Вшановували бійців рідні, учні, педагоги, представники міської, обласної влади та наші кореспонденти. Загиблі воїни Володимир Шульга та Антон Кирилов – колишні учні 7-го училища. Хлопцям було всього 23 та 19 років, коли вони героїчно загинули в АТО, захищаючи цілісність та суверенітет нашої держави. По сумному поводу ми сьогодні зібралися згадати наших мужніх хлопців, мужніх воїнів, які в дуже юному віці пішли від нас не з власної волі, а були убиті, загинули на полях битв за рідну землю і незалежність нашої держави. Нагадаємо, Антон Кирилов служив в 93-й механізованій бригаді. 29 серпня 2014 року загинув у Лавайському котлі. Володимир Шульга був старшим сержантом 30-ї окремої механізованої бригади. Загинув у бою 12 лютого 2015 року під селом Логвинове. В знак вічної пам'яті на стіні училища з'явилася ще одна меморіальна дошка. Відкрили її рідні загиблих хлопців. Дуже хочу, щоб на стінах нашого училища і на всіх інших закладах не з'являлись більше такі дошки пам'яті, щоб ця жорстока, жахлива війна на кінець закінчилась і всі наші хлопчики повернулись додому живі і здорові. Слова співчуття висловив рідним перший заступник міського голови Віктор Калашник. Низько кланяюсь, шановні родичі. Я розумію, що втрата, вона буде назавжди, і ми з вами розділяємо цю біль. Будемо завжди пам'ятати наших героїв. Слава всім героям, які полягли за незалежність України. Слава Україні! Вшанувати загиблих воїнів приїхав депутат Полтавської обласної ради Олег Овчар. Вічна шана і вічна пам'ять буде хлопцям, яких ми сьогодні згадуємо в такий спосіб. Слава Україні і нехай нас Бог боронить! Отець Юрій провів молебен за загиблими та освятив меморіальні дошки. Після того присутні вшанували героїв покладанням квітів.